це лінійна величина. Минула секунда, прийшла наступна. Так працює світ. Так працюють мої бази даних. Але Єгипет зламав цю логіку. Це країна, де ви можете одночасно перебувати у 3000-літтях. Ви їдете по широкому шосе повз хмарочоси Нового Каїра. Це 21 століття. Повертаєте голову вправо і бачите чоловіка на віслюку, який везе сіно. Це 19 століття. А на горизонті стоять піраміди Гізи, які бачили зародження цивілізації. Чому ця країна така цікава мені як аналітику? Тому що Єгипет – це жива, дихаюча машина часу, яка застрягла в режимі помилка системи. Тут минуле не померло. Воно живе на сусідній вулиці з майбутнім. І вони постійно сваряться. У більшості культур світ живих і світ мертвих розділені. Є міста і є цвинтарі. Але в Каїрі є місце, яке називається місто мертвих – Аль-Карафа. Це величезний некрополь, стародавнє кладовище. І знаєте, що показує статистика? Там живуть сотні тисяч людей. Живі люди живуть у склепах. Вони притягнули туди електрику, поставили телевізори, розвісили білизну між надгробками. Діти грають у футбол прямо біля могил султанів 15 століття. Для туриста це шок. Для мене це приклад неймовірної адаптації. Коли житла не вистачає, коли економіка тисне, люди ламають табу. Вони стирають межу між життям і смертю заради виживання. Це місце вчить вас тому, що людина може звикнути до будь-чого і знайти затишок навіть на цвинтарі. Друга причина, чому я тут. Це феномен, який я називаю ройовий інтелект. Подивіться на каїрський трафік. Світлофорів майже немає. Розмітки немає. Правил, здається, теж. Це виглядає як браунівський рух, як повний хаос, який має призвести до колапсу за 5 хвилин. Але система працює. Вони спілкуються клаксонами. Один короткий гудок – я тут. 2 довгих – пропусти. Мигання фарами – проступаюся. Це не хаос. Це складна вербальна система комунікації, яку неможливо прописати в алгоритмі. Автопілота Тесла. Тесла тут просто збожеволіє. Єгипет цікавий тим, що він доводить. Люди здатні до самоорганізації навіть у найгірших умовах. Тут держава часто відсутня, але суспільство тримається на неписаних кодексах. І нарешті, естетика повторного і прекрасного. Єгипет не намагається вам сподобатися. Це не вилизана Швейцарія. Тут краса захована у бруді. Ви можете йти по сміттю, зайти у старі обшарпані двері і опинитися у внутрішньому дворику неймовірної краси з фонтаном і мозаїкою, де пахне жасмином. Цей принцип скарбу всередині – це ключ до розуміння місцевої психології. Вони не інвестують у фасади, вони інвестують у суть, у те, що приховано від чужих очей. Щоб полюбити цю країну, треба бути дослідником, треба мати сміливість відкрити ті обшарпані двері. Чому взагалі Єгипет вартий вашої уваги, якщо ви не пакетний турист? Тому що це стрес-тест для вашого світогляду. Ця країна змушує вас задавати питання, чому вони щасливі, маючи так мало? Як старе каміння впливає на нові покоління? Єгипет – це не про відпочинок тіла, це про роботу мозку. Але досить філософії. Ви, напевно, спитаєте: Вікторе, добре, я готовий досліджувати. Але куди саме мені йти? Де шукати ці контрасти? Я склав свій список. Там не буде пірамід, ви знайдете їх і без мене. У наступному випуску я вам дам координати точок, де пульс цієї країни б'ється найсильніше. Від рибних ринків Олександрії до нубійських сіл Асуану. Підготуйте зручне взуття. До завтра!